Черкаси, твоє місто. В приміщенні будинку культури організували зустріч представників міської влади окупованих міст, власників релокованого бізнесу та переселенців. У рамках такої інтеграційної платформи учасники розповіли про те, як втратили все, але не занепали духом і почали життя з нуля. На заході побувала й наша знімальна група. Зала будинку культури заповнена людьми, здебільшого це вимушені переселенці. Не кожен з них наважується розповісти свою історію переїзду від окупованого міста до Черкас. Надто болючі спогади. Відверто про втечу від війни та рашизму розповідає пан Володимир. Снаряд прямо в квартиру прилетів. Звісно. Ми там місяць жили, поки стріляли. 16 марта тільки виїхали. Поцілив снаряд? В кухні, в спальню, коридор, все завалено. Я коли прийшов, залазив, там отак місце було. Разом із дружиною покинув рідний Маріуполь. Зупинилися у місті над Дніпром і планують лишитися тут назовсім. Каже, вертатися нікуди, все зруйновано. Попри пенсійний вік, планує влаштуватися на роботу. З останнім проблем виникнути не повинно. Вакансії є не лише на місцевих підприємствах, а й релокованих. Власники такого бізнесу не кинули справу, хоч доводилося починати все з нуля. Релоковані 2,5 місяці назад з Херсонщини. Нелегко, але відкрили. За 2,5 місяці у нас вже працює більше 120 чоловік на підприємстві в місті Черкаси. 26 числа відкриваємо підприємство в Корсунь-Шевченківське в понеділок, якому буде працювати більше 50 чоловік. В наступному місяці відкриття Сміли, там вже йде монтаж обладнання. На черзі – Золотоноша. Головна мета – відновити на мирній території України всі 6 об'єктів мережі. Як це було до широкомасштабного вторгнення Росії, додає підприємець. Двічі покинути все та починати заново довелося й власникам бізнесу з виробництва кліматичної техніки. У 2014-му виробничі потужності перекинули до Кремінної під Лисичанськом. І з новою хвилею російської агресії переїхали до Черкас. Все втратили, тобто нічого не вдалося звідти вивезти. Відкрили тут новий майданчик виробничий, набрали декілька осіб, в тому числі із Чернігова, з переміщених осіб, доформували свою команду. Рухаємося далі. Нове місто виявилося комфортним для партнера з Луганщини, як для ведення власної справи, так і для життя, каже бізнесмен. Цю думку поділяє і очільник Попаснянської міської адміністрації. Щоб допомогти переселенцям зі Сходу, тут відкриють гуманітарний штаб. Проте з Попасної не всім вдалося вчасно виїхати. В Попасній зараз залишається 20 тисяч населення, всього 300 людей. Це люди соціально незахищені, хтось там мав залишатися з батьками. Окупанти, ви чули, сказали, що вони Попасну не будуть відновлювати, тому що вона вщент зруйнована. Але ми цього і не хочемо, ми самі скоро повернемось після деокупації Попасни і ми її відновимо. А поки черкаси радо приймають тих, кому необхідна домівка, каже очільник міста, допоможуть із житлом, із роботою. Жителі міста Черкаси приклали максимальні зусилля, щоб сьогодні тим людям, які залишилися тут, було комфортно, було затишно, і вони відчували себе як вдома. Ми мріємо, щоб ми разом з вами відвідали ваші домівки, Попасну, Маріуполь, інші населені пункти, які зараз тимчасово залишаються окуповані. І там, уже на тих площах, під українським стягом, заспівали наших українських пісень. Окрім того, посадовець подякував черкащанам, які боронять країну, і згадав про тих, хто віддав за її незалежність своє життя. Зокрема, також і про майже півсотні наших земляків, військових, що тримали оборону в Попасній, та доля яких досі невідома. І щоб ці жертви не були даремні, маємо працювати на перемогу навіть у тилу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».